Кожний, хто намагається пізнати себе, має стремитися більше взнавати світ. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей, желаємо вам мати можливість увидіти премного стран світа, поприказувати з інтересними і мудрими людьми, і від того ви будете багатшими. Кожний раз, коли маєш можливість зустрітися з інтересним челядником, примножуєш свою душу дуже красними чувствами. Низька русинська родина предлагає вам зустрітися з ізвісною поетесою Христиною Киритов. Поезія Христини Кирити будоражить душу кожного, хто прочитать написані ним рядки. Студенти першого курсу відділу «Академічний спів» Ужгородського музичного училища імені Дезидерія Задора, читаючи поезію Христини Кирити, відкрили про себе премного чувств і з великим желанням чекали на зустрічу з цю талантливу і неординарну поетесу. Ти тут був. Проходив і пройшов. Ще від губ твоїх душа тепліє. Як же могло статися так, що ти не залишився, відлеліяв? Хто із нас не простягнув руки? Важко так розлука накотилась. 3 твої русяві волоски на моїй долоні засвітились. Казко моя давня, прилети, із дитячих снів мені на поміч. Ясен світлом стіни освіти, посили надію в моїм домі. Я оті русяві волоски розітру повільно по долоні. Хай переді мною 3 баски і гривасті й дужі стануть коні. Запитають мене голосом людським: що накажеш нам робити, панно? Подолавши гонор свій гіркий, крайньому злечу на спину владно. Я шепну найкращому коню, вплівши руки у густющу гриву: виручай, згоряю без вогню, я без тебе, конику мій, гину. Кінь на мене гляне мудрим оком і шепне братам: гей, коненята, летимо під хмарами високо, помчимо кохання доганяти. Приходить ніч, задумана черничка, зажуроньку за руку приведе, зненацька місяць зазирне їй в личко. Чого воно таке змарніле і бліде? Вона запнеться хмаркою вуаллю, не зронить і словечка у одвіт. Її колись інакше, може, звали, чи, може, чимось із обидив світ. Вона собі нічого не попросить, посидить в травах, гляне на строги. Уранці там чи сльози, а чи роси, чи мокрий слід маленької ноги. Творчість – це стан людини. Я думаю, що для творчої людини творити – це все одно, що дихати повітрям, що відчувати світ навколо себе, що бачити красу цього світу. Це як дихати. Творча людина не може бути без цього. Якщо людина справжній митець, то для неї це радість і надзвичайне задоволення. Якщо людина робить це важко або людина марнославна, то тоді, звичайно, вона мучиться над шматком паперу. Руку подав, проведу крізь вогонь, світ новий возведу, буде в ньому не пусто. Щирим променем впала у твердість долонь, затремтіла струмком до полинних, до уст його, і до ніжних грудей, як до стріхи пташа, у негоду тулилася з радістю й вірою, і провів по гарячому лезу ножа, і розтанув, мов привид над прірвою. Шукаю, мов диво, квітку, чекаю свою зорю, на роздоріжжях вітру болючим вогнем горю. Руки щекання верби, очі з надії птахами. Доля моя повернеться радістю, а не втратами. Обличчям не зла, не лукава, і станом висока, горда, надіюсь, мрію, шукаю, до твого серця броду
щось демонічне є в тобі, щось є, що не від цього світу. Скажи, з яких орбіт тобі зоря далека світить? Вона і манить, і зове, і ти летиш за нею. Мені ж судилося здавен лишатися внизу землею, і проростати, і цвісти, буяти плодом і ярінням, і благовіщення нести, живити силою коріння, усі дороги голубі, і щедро мого веління, непереможне у тобі земне тяжіння. Опівночі, опісля всіх хризот, благань, проклять, зневіри, свисту, я вчула, як тихенько ходить дощ по винограднім листю. Аж ось на ганку вже залопотів, в причинене віконечко постукав. Я, дощику, мелодію твою одвічно посиджу, послухаю. Та звідкись грім, нечеканий, незваний, в чортівський бубон свій як загримить, підстрибнув дощ і вдарив каблуками. Напівприсядки як не задріботить, з підскоком, боком, виляском грайливим, танцюй, гори, аж чоботи пали. Батьківщина – це в першу чергу той шматок землі, на якому людина вперше вдихає повітря. І якщо з тим повітрям ти одразу починаєш бачити довкола себе рідні обличчя, батька, матір, рідних людей, братів, сестер, то ріднішого шматка землі для тебе в світі немає. Для мене особисто це саме той двір у Драгові, де я народилася, де я вдихнула нашого гірського повітря. Ось донині це для мене найчарівніша земля у світі. А потім поняття батьківщини поширюється, звичайно, і на батьківщину в більшому розумінні. Але, безперечно, в першу чергу, це твої рідні, це близькі тобі люди, це діти, які живуть поруч, з якими ти можеш розмовляти, коли тобі хочеться, кожної миті. А літ мені ще може лиш 12, ще протяги гудуть у голові, і ще такі невмілі в мене пальці, і всі надії ще такі нові. І мама ще така красива, юна, у світлім платті, колір зветься беж. Звіддалеки якісь приходять луни, а що там кажуть, і не добереш. А мати мовить, до цієї нитки пасує інша. Ось візьми оця, а світ просторий, і так далеко видко, і так весна ця мамі до лиця. А нитки ллються, кольорами грають, а мама добра, хоч чого проси. І я сиджу, і барви заплітаю, і вчу уроки ніжної краси. Забувся бузьок у чудернацькім танці, і так далеко світу до зими. Ми вишиваєм, літ мені 12, а мамі все життя ще до сивин. Коли промінчик днини розтає, старі дуби співають про чугайстра. І ходить місяць, жовточубий майстер, та по зорі деревам роздає. Пасуться у кущах бускові коні, звенять підкови золотим клинцем, а головатий, одинокий сонях до шибки тулить росяне лице. І гномики не більші за грибочки стоять собі рядочком біля хати. Я постою і подивлюся трошки, аби своє дитинство не злякати. На цьому світі ми уже не вперше, бо обрій пам'ятає ще тебе. Дерева, наче велетенські верші, ковтають зорі в сутінках небес. Дрімає упокорена стихія в гарячим літом випитій ріці. А я з'єднати хочу, та не вмію двох наших доль загублені кінці. Далекий ліс у мареві стоїть, і росами спливають видноколи. І тужить вітер голосом твоїм, усе забудеш, та мене ніколи. Життя біжить, а нам усе не так.
а нам би щось таке незвичне. І навіть місяць світить, як ліхтар. Зненацька хмара, дивний профіль виче. Не те вікно, і сходинки не ті, і ноту треба витягти інакше. У когось, може, добре все в житті, у когось, може, все виходить краще, комусь удача, може, і сестра, для когось слава, може, як рабиня. Щасливі ті, кого не мучить страх за те, що буде, і за те, що нині. Хто має час на сонце і гриби, кому цвітуть магнолії і кали, а тут ріка, встигай лишень, гриби, ти ще пильнуй, не занесло б на скали. І дні летять, зникають, як міраж, і трави літ лягають вал за валом, і природи величавий ермітаж уже осінню відкриває залу. Вже виглядаєш, де ж ота синичка, що вчора прилітала у сні, аж поки серце, так собі, дрібничка, розколеться із скалками до ніг. Я вже давно не бралась за перо, слова у серці плакали так тужно, мовчав холодний розум, як Нерон, щоб не тривожити зболілу душу. Боялася малесеньке слівце прорве так довго мощені загати, малює осінь чорним олівцем, і час до одинокості звикати. Усе пройде у світі, все мене, холодна вічність день за днем сотає, під небесами темними мене самотня ніч до серця пригортає. Творчість тоді, коли те, що прочитаєш, тебе настільки схвилює, що ти хапаєшся інколи за серце, настільки розхвилюєшся. От оце творчість, коли там є такий образ, що від нього, це може бути, це не в себе, навіть і коли чужий вірш прочитаєш і бачиш, що людина настільки зуміла влучно сказати, що тебе це проймає до глибини душі. Оце є творчість. Нині дуже багато макулатури, дівчатка, і з тим розібратися у тому важко не людині, яка не працює професійно. Якщо людина розуміє, що до чого у сьогоднішній літературі, то тоді вона зможе виділити щось краще. А так це, маючи гроші, можна яку завгодно книжечку надрукувати, але це не дає гарантії, що це буде твором літератури. Успішним? Ну, успішним чи ні. Можна зробити успішним і навіть комерційним який-небудь проєкт, який-небудь твір, але це не одразу гарантує, що це стане явищем у літературі. Можна, сьогодні багато хто так робить. Напише що-небудь таке, знаєте, оголене вже дуже. І одразу дивишся, так, беруть, почитали, але відклали. А все-таки душа потребує якогось чогось кращого, хорошого, вищого набагато. А те, що все дозволено, воно може хвилювати в ту мить, коли читаєш, а далі стає нецікаво. Я поруч тебе в шепоті травині, тремтить на віях синя варанкова, над світом руки крила голубинні. Згадай мене хоч словом, згадай мене, коли зрадливі кроки відлунює до тебе інша тихо. Згадай мене, бо я жива, допоки жива любов, моє не спите лихо. Приснилося, ти простягаєш руку, висока ніч і місяць, мов колон. І ще такої довгої розлуки ніколи в нас, коханий, не було. Приснилося, лечу у пустоту, об місячну стерню я серце колю. Чекаю дня, аби у суету, хоча б на мить сховатися від болю. Але серед цієї метушні вже страшно зупинитися на хвильку, бо так отчайно зойкне у душі: о світе мій, Василику, Васильку. Розмиті обриси гори, у ружах потонула хата, і світ вечірньої пори змиває кольори строкаті. О, ці м'які напівтони, трава від прохолоди мліє, і тиша, тільки цвіркуни, і в себе слова розумієш, і тануть паралелі меж між загадковим і буденним, шпилі прадавніх таємних веж, немов землі тонкі антени,
Так хочеться, щоб і от там, де грають зоряні клавіри, куди не вимчать і вітрам, хтось жив, творив, кохав і вірив, печалився у дні сумні, просив тепла, весни і грому, серед космічного огрому було б затишніше землі. Як тільки небеса ясні запалять зорі, і випливе ріжок десь аж із-за десни, і ти реальний ти, живий, а не прозорий, у мантії сльози приходиш в мої сни. Як добре нам удвох, над нами небо віще, і все, що ти любив, усе живе шумить. І вічності вітри збираються на вічі, щоб дарувати нам іще єдину мить. Не хочу знати я, це суть чи непритомність, чи голосом ріки озвучена душа, що може дати день, холодний день натомість. Не хочу, аби він дорогу вирушав. Йому відомо те, що сховане уночі, воно пече уста, і смак його гіркий. На рівні серця ти, твоє волосся, очі, на відстані руки, лиш холод і віки. У молодості дуже багато вночі писала, дуже багато. А тепер інколи стомлюєшся, і для мене тепер кращий період роботи – це ранок. Коли але треба вибрати таку мить, коли ти не мусиш бігти кудись, коли на тебе не навалюються всі справи, коли ти маєш одну хвилинку побути на самоті з собою. От тоді появляються вірші. А якщо турботи обсіли, та бувало і таке, що, звичайно, думала, що як зварити борщ, і одночасно думала про образ який-небудь художній. Але, звичайно, для творчості треба, дівчатка, мати час. Вона вимагає постійного вдосконалення. Ти мусиш сидіти, ти мусиш працювати, треба розгорнути словник, перевірити не одне слово, чи правильно ти його використав. І це вимагає часу. І на превеликий жаль, радянська влада цьому сприяла, а нинішня Україна, вона про це не дбає. Вона занедбала трошки душу людську, і це, я думаю, повернеться нам боком коли-небудь. Хоча ви, дівчатка, всі гарні, всі такі захоплені, всі красиві. Я думаю, що все-таки в нас хороше майбутнє. Гудуть дерева хриплим хором, не влати з вітром диригентом, а трави шепчуть «скоро, скоро», грози оглушливе крещендо. І стогін, тріски, самотіння, і виляски от блискавиць, міготливі світлі тіні, і срібні ниті аж увесь. Яке безумство серед лісу ховатись в пору отаку, і крізь дощу густу завісу вдивлятись стежечку ламку. Та може в мій благенький сховок, де не промокла лиш душа, приблудить малка тонкоброва, спитає голосом вербовим, чи не встрічала Лукаша? Ще буде сніг, і буде сніг, і буде щастя на поріг, і буде доля білолиця, і кольоровий сон присниться, і яблуня, а на вершечку золотий місяць на вервечці, і в склі води рожеві верби. Але чи буде мені треба і сніг, і сміх, і той поріг, що твоє серце не вберіг? Оця любов була як наслання якихось дивних і магічних духів. Я тихо йшла, неначе й навмання, але йшла, а ти увесь у рухах. Немов шаман іздалі давнини, виманював до щастя чи напасті з тонкої шкаралупки дивини дюймовочку на сірому асфальті. Стріча довела, що такі бесіди дадуть нашим дітям глибше розуміння жизни і її цінності. Час, відведений нам в ефірі, добіг до кінця. Стрінемося через тиждень.